при аналізі температурних даних стосовно впливу важких металів на суперзвіллю півдня, нами була узагальнена інформація. І підібрати систему розчинників таку для перекристалізації, щоб його можна було виділити з нормальним виходом, було дуже складно. Також були деякі складнощі саме при бромуванні. Це забруднення вже продукту бромом, і я його дуже довго очищувала за допомогою соди, за допомогою натрій-гідроксиду, щоб хоч якось цей бром розчинити. Ризиком для здоров'я. Ризиком для здоров'я, так, не без дуже цього. Дуже великим, да. Так. Ну, шкільники. Я вважаю, що методику навіть можна деяким чином вдосконалити. Я би бромувала у подальшому N-бромсукцинамідом також при досить понижених температурах, адже з при кімнатній температурі та вище N-бромсукцинамід вже сам трошки розпадається з виділенням брому, що є дуже негарним ефектом при подальшому виділенні нашого продукту, як я вже згадувала раніше. Ускладнює виділення. Так. Добре.